Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після ударів по Ємену ще одні хороші новини. Болгарія терміново будує морську базу НАТО на узбережжі. Контроль над Чорним морем з боку Альянсу посилюється. Телеграм-канал «Морський вовк» пише, що Ердоган таки здався та пропустив кораблі США, які прямують до болгарських портів. Британці патрулюють небо, США буде обороняти морський коридор. Видавлення РФ почалося по всьому світу. Кораблі США можуть зайти в Одесу. Росіяни перетворили Крим у величезну військову базу, зокрема для свого флоту. Україні не стало легко знищувати ці об'єкти. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповів командувач Військово-морських сил ЗСУ, віце-адмірал Олексій Нишпапа. Він нагадав, що у Севастополі розсереджені боєприпаси занадто пального, які заховані в горах, їх не так легко вразити. Там же знаходяться ракети «Калібр», бо є закриті системи їх зберігання. Крім того, у Севастополі центр медичного забезпечення, великий шпиталь і таке інше. Ще там же побудовані всі освітні заклади. Севастополь – це такий стратегічний хаб. Натомість у Новоросійську знаходиться флоту, особливого в такій кількості фізично небезпечно. Той військовий флот, який Росія будувала уже під час незалежної України, був збільшений, але він недостатньо розвинутий, щоб забезпечити базування Чорноморського флоту. Зразу після окупації Криму майже весь ресурс, який був виділений на розвиток всього флоту Росії, йшов на Чорноморський флот. Росія готувалася до війни та посилила Чорноморський флот максимально. Йдеться про новітні фрегати, підводні човни, ракети, катери з калібрами. А Севастополь – це головна база, яка повністю задовольняє утримання флоту, ремонтну базу, ще й декілька ремонтних заводів, а ще ж аеродроми і той же Бальбек і Кача. У тому ж Новоросійську немає ні аеродромів, ні великих ремонтних заводів, ні таких місць зберігання озброєння тощо. Це, за великим рахунком, одна з причин, чому вони в Криму опинилися в 2014 році. Чому вони в Криму опинилися? Тому що без Севастополя тримати Чорноморський флот в Чорному морі вони б не змогли, зазначив Нишпапа. Водночас Україна все одно проводить успішні операції з ураження Чорноморського флоту. Зараз у нас є не тільки дрони, а й Storm Shadow, які забезпечили дуже точні удари по штабу Чорноморського флоту. Перший раз у історії був знищений підводний човен. Це історична, до речі, подія десь на рівні крейсера «Москва». Носій калібрів був знищений прямо у доці. Потужний новий підводний човен з гарною назвою «Ростов-на-Дону» або новітній ракетний катер «Аскольд», який не встиг ввести до складу флоту. Це успіхи всіх сил оборони і дрони СБУ. Звісно, і повітряні сили, і наші берегові ракетні війська, і ті засоби головного управління розвідки, які в них є. І цей наш комплекс заходів змусив Російську Федерацію зменшити використання Севастополя як головної бази, і Феодосії останнім часом теж, зазначив командувач. Відповідаючи на запитання, наскільки реально зробити так, щоб Росія, навіть контролюючи півострів, не могла використовувати його морські бази, командувач ВМС відповів, що це робота, яку треба зробити. Є задача президента, головнокомандувача Збройних сил, і ми будемо працювати, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!